метою цього конкурсу це є популяризація благодійництва, меценатства, волонтерства, також заохочення громади долучитися до благодійництва, також відзначення кращих благодійників, спонсорів, волонтерів, організацій і відзначення кращих практик в сфері благодійності. Конкурс відбувається за рахунок подачі заявки до конкурсної комісії і відзначення, оголошення результатів національного конкурсу відбувається в місті Києві за допомогою конкурсної комісії, яка визначає цих переможців саме від благодійної України. Відзнакою переможця стає такий ангел добра, керамічна статуетка з бурштином, і також це диплом благодійної України і така святкова урочиста В цьому році у нас 19 основних колективних номінацій конкурсу «Благодійна Україна», 3 є індивідуальних і також є спеціальні номінації. В цьому році є теж зміни до цього конкурсу, тому що одна номінація, яка була в тому році, вона називалась «Добро починається з тебе», вона була розмежована на два напрями. Це «Добро починається з тебе» та молодіжні благодійні ініціативи. Тобто «Добро починається з тебе» спрямована на учнівські організації, школярі, а молодіжні організації все-таки на студентське благодійність.